Не треба картатись. Що? Коли ламаєш чужу власність, це чудова нагода подружитись. Ясно. Якщо зламали щось випадково, ми друзів знайдемо новеньких. Магію свою застосовуй, не соромся, мій маленький. Не поломка, а дурня. Зараз я вмикаю красення. Якщо зламали щось випадково, ми друзів знайдемо новеньких. Повішу люстро на стіну. Я досконалий, подивіться, ну. Ми друзів знайдемо новеньких. Клас!